Війна – слово, яке породжує страх, біль і сльози. 24 лютого пані Ольга зустрілася з цим віч-навіч. Вона була змушена залишити свою домівку, щоб врятуватися від обстрілів, вивезти дітей, втекти від окупантів. Чоловік пані Ольги – військовий. Зранку встала, ще була до 5. От. І була в ванній кімнаті, коли ми почули, що взрив, я не знаю, як це сказати. Ну, зразу зрозуміли, що щось вже не почалось. Позвонив чоловік, сказав, що це ударили по їх часті, по військовій. Сказав, що з ним все добре, вони питаються зберегти орудія. У Новій Каховці жінка працювала керуючою відділенням банку. Давай швидко організовувати людей. Люди, щоб в касі гроші знімали, щоб банкомат каси, щоб питались видати гроші по максимуму. У нас депозитарні ячейки почали обзванювати повністю всіх людей. Приходіть, у вас 2 години забирайте. Ну, щоб люди, знаєте, у кожного хтось прибіжав зразу, а хтось непонятно чого чекає. Ну, це реакція на то, що ніколи в житті у тебе не було, що ти колись бачив по телевізору. Да? І люди як-то теж по-різному реагували. Під час обстрілів пані Ольга разом з рідними ночувала у підвалі. Згадує цей час із жахом. Сусіди в підвалі. Ми такі, можна до вас? Вони такі, да, там вже сидять, цей підвал облуплений. І там люди сидять, лавки там понаставляли. Боже, зрелище, звісно, не до слабонервних. Потім хтось почали, перестали ходити в підвал люди. Почали розуміти, що це не має смислу. Хоча ми і ночували там. Коли бахало постійно, ми і ночували в підвалі, там на дверях. Боже, це страшне щось було, холод. Уже з квартири переносили туди стулья, там пледи, їду, щоб в підвалі, якщо що було. Ну, потім ми вже зрозуміли, що підвал – це, якщо в дом попадуть, то ми останемося в підвалі місті з домом. Коли рідний Херсон окупували, жінка не залишала місто. Ходила на роботу та за можливості продовжувала жити. Та зізнається, жити у неволі не могла. Тому разом з рідними вирішила евакуюватися. В перші дні взагалі все позакривалося, нічого неможливо було купити. Ну, ми вже були якісь моменти кое-как готові, я і налічку собі до цього ще зняла, поклала. Все, поїдемо, тому що так бахкає, страшно. Опять ми їдемо. А ці хороші люди почали запускати автобусне сообщення з Херсона, і Генічеськ почав ходити автобус. І от ми сіли на автовокзалі, автобус Генічеськ-Херсон поїхали, значить, нас було 8 чоловік. Самі жінки і діти. Процес виїзду тривав довго. Пані Ольгу лякала невідомість, адже жінка не знала, чи повернеться додому. Згадує, обстріли були постійно. Постійно гради, біла-біла гради. У нас вже так не було. Були взриви, але не так, як в Херсоні. В Херсоні було так. От ми домовились в Херсоні, ще наняли 2 машини, щоб нас вивезли. Ми думали, що виїдемо на Миколаїв, але на Миколаїв не вийшло виїхати. І ми там ще кружляли, хлопці не знають дорогу, а машина нам така дісталася, фасена глохла. Вона була, у нього ключ електричний, щось з ключом, і вона глохне. Коли приїхала до Одеси, зізнається, тривога не залишала її. Хоча фізично вона була у безпеці, проте думками вдома та з чоловіком, який захищав Україну на бойових позиціях. Це ж чоловіка поряд немає, що переживаєш за нього, по ним теж був обстріл, речі їх згоріли, машина, в якій були одежда, документи, все згоріло. Вони вже виходили налегке. Я не знала, куди їхати. Єдина зачіпка була, що у мого чоловіка рідна тітка, мама його, сестра в Хусті живе. Це єдина, куди ми могли б хоча б десь себе сумки кинути, я не знаю. І от їдемо 8 чоловік. Ми питалися, звісно, зразу дома іскати. Ну, поки ми були в окупації, ми не шукали, тому що вдруг не виїдемо. І що? І не хочеться, знаєте, як ото, уже всі прикмети починаєш вірити, що а вдруг ще скажеш і не вийде. Згодом Ольга разом з дочкою знайшли дім на Закарпатті. Влаштувалися на роботу та вже близько 2 років мешкають у Вишкові. Зараз допомагає внутрішньо переміщеним особам знайти прихисток та оформити необхідні папери для отримання допомоги. А ще жінка волонтерить та з тилу допомагає фронту. Адже понад усе мріє повернутися додому. Вже другий рік я, виходить,
це з вересня 22-го року вже працюю, то вже другий рік, вже слава Богу, вже я можу комусь допомогти, як робити. Ну і, звісно, це таке, що теж можеш комусь допомагати, тому що во час війни теж хочеться приймати участь і якийсь вклад вносити на зимній одяг. Я теж збирала чоловіку і в бригаді. Чим є, тим допомагаємо. Тобто співсотрудничаємо з благодійними якимись фондами, які можуть предоставляти таким людям, там, багатодітним, допустим, там, чи одиноким. Зараз пані Ольга вільно розмовляє українською та допомагає вчити солов'їну українцям, що досі, як і вона, розмовляли російською. Зізнається, середовище сприяє. Вже активно використовує і деякі закарпатські діалектні слова. Деякі слова уже запам'ятаються, ти їх уже восприймаєш. Вначале, спочатку, да, в магазин приходиш, вона там одна продавщиця, інша каже: "А ну паникай". Там що ти думаєш, Боже, що вони прячуть? Вона зникає та пряне. Що вони все прячуть? В чому проблема? Ось. Добрий день. У нас добрий ранок, добрий день, добрий вечір. Все время добрий день. Ти добрий ранок, добрий день. Ти теж починаєш звикати вже до цього. Пані Ольга, як і мільйони українців, мріє про перемогу та робить все для її наближення. Жінка розповідає, що горе їй до душі. Проте рідні степи Херсонщини назавжди залишаться рідними.